Доброго дня, шановні добродії! Ми вітаємо вас на святі розуму і краси Сузір'я талантів Хорольщини 2013 року. Сьогодні зібралися кращі із кращих – учні загальноосвітніх навчальних та позашкільних навчальних закладів Хорольського краю, майбутня еліта української держави. Раді бачити також мудрих наставників і шановних гостей. Я запрошую на сцену голову Хорольської районної державної адміністрації, депутата Полтавської обласної ради Сергія Миколайовича Полупана. Доброго дня, шановні присутні, дорогі юнаки та дівчата Хорольщини. Від щирого серця вітаю вас із сьогоднішнім таким надзвичайним і гарним святом – Днем молоді. Молодість – найкраща пора в житті кожної людини. Адже, коли люди молоді, вони отримують знання, отримують професійні навики, будують сім'ю. Це найкраща пора, коли є здоров'я, є бажання жити, є бажання творити. Органи місцевого самоврядування будуть завжди сприяти вашому творчому розвитку, будуть завжди сприяти вирішенню проблем молоді. І тому саме вам, молодим, необхідно зараз прикласти всі зусилля для того, щоб наша Україна, яка є вашою ровесницею, молода, незалежна держава, зайняла своє гідне місце в кругу європейських демократичних держав. Бажаю вам творчого злету, бажаю вам здоров'я, здійснення всіх ваших заповітних мрій і бажань. Зі святом! Не дарма кажуть, що освіта – скарб, а праця – ключ до нього. Тільки завдяки своїм старанням, наполегливості, цілеспрямованості наші ерудити мають високі результати. Тож розпочинаємо називати імена переможців і призерів обласного етапів олімпіад та конкурсів. Першою в списку стоїть ім'я цієї дівчинки, якій хочеться висловити особливу подяку. Учениця 10 класу Покровсько-Богачанської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Вакуленко Дарія. Для вручення подяк і нагород запрошуємо голову Хорольської районної державної адміністрації Сергія Миколайовича Полупана. Це наша зірочка, про котру хочеться сказати словами східного мудреця. Кожна людина є історія. У своєму арсеналі на обласному рівні Даша має друге місце з географії, третє місце з правознавства, третє місце з історії, друге місце у Малій академії наук, секція геологія, геохімія та мінералогія. До речі, учениця другий рік поспіль стає переможцем обласних етапів. Десятикласниця є переможцем та призером районних етапів олімпіад з таких предметів. Загинайте пальці. Біологія, географія, хімія, історія і правознавство. Ось у скількох предметах Даша взяла перше місце у районних олімпіадах. Даша не тільки наполеглива школярка, а ще й неймовірно творча особистість. Багато читає, особливо полюбляє фентезі та історичну літературу. Цікавиться геологією, любить розглядати творіння природи мінерали, друзі кристалів, займається дизайном, створює картини. Шановна публіка, ваші овації цій надзвичайно талановитій і трудолюбивій дівчинці! Шановні друзі, я хочу сказати, що адміністрація, за ініціатива була моя, в цьому році відновила таку гарну традицію, яка, думаю, що вона буде постійно в Хорольському районі, нагороджувати призерів всеукраїнських і обласних олімпіад. І тому ось така гарна дівчинка Даша отримує сертифікат Сузір'я талантів Хорольщини, який в рамках комплексної програми розвитку освітньої галузі Хорольщини на 2011-2015 роки дає право на отримання грошової нагороди в розмірі 1000 гривень.
Напевно, спрацьовує принцип «чим більше знаєш, тим більше можеш». Шановні присутні, оплески, тому що на сцену піднімається переможець обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій Зіненко Захар, учень 10 класу Корольської гімназії. Захар, до речі, переможець районної олімпіади з географії та інформатики. Зіненко Захар отримає сертифікат на 400 гривень і обласну винагороду за участь чи за перемогу в обласному конкурсі в обласній олімпіаді ще 400 гривень. Особливою приємністю я називаю іще одного учня Корольської гімназії. Ця дівчинка стала призером обласного етапу всеукраїнських олімпіад з математики та фізики. Вітайте Кичигіну Анастасію, ученицю 8 класу Хоронської гімназії. Настя має перемоги в 6 предметах районного етапу з математики, української мови, літератури, трудового навчання, географії, історії та фізики. Грошову винагороду вручають мамі Ользі Анатоліївні. Дякую вам, пані Ольга, за виховання дитини. Анастасія знаходиться зараз у таборі, отримує сертифікат на 600 гривень і ще 600 гривень за перемогу в обласному конкурсі. Шановна публіко, гучними оваціями зустрічайте призера обласних етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з історії та біології Назара Айдура, учня 8 класу Нововрамівської гімназії. Юнак досить серйозний, цілеспрямований, наполегливий та інтелігентний. Аплодуйте юному таланту! Молодець, ми пишаємось тобою! Сертифікат на 500 гривень і 500 гривень ще в конверті. Переможець обласного етапу олімпіади з фізики. Смілива, наполеглива, цілеспрямована, дуже талановита, а ще надзвичайно красива дівчинка Катя Святенко. На районному етапі олімпіад вона має 5 перемог по математиці, інформаційних технологіях, географії, правознавству, фізиці. Недавно Катя стала призером всеукраїнської онлайн-олімпіади для випускників середніх шкіл «Фінансовий геній 2013». А у рамках соціальної акції «Дельта Банку. Подяка за талант» пройшла навчання у бізнес-таборі «Дельта Кемп», де отримала багато корисних для дорослого життя знань від провідних підприємців і тренерів. Святенко Катерина! І відповідно 400 гривень. І знову запрошую на сцену учня Хорольської гімназії, призера обласного етапу олімпіади з інформаційних технологій Михайла Мухіна. Він розумний, порядний, чесний, справедливий, ввічливий, вихований, з гарними манерами і почуттям обов'язку десятикласник. Має перемоги в районних олімпіадах з фізики, трудового навчання, англійської мови, інформаційних технологій. Оплески юному таланту! Михайло отримує сертифікат на 300 гривень і ще 300 гривень. Голова районної державної адміністрації відзначає роботу учениці 9 класу Новоаврамівської гімназії, призера обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії Волошину Анжелу. Педагоги відгукуються про дівчинку як про самостійну, слухняну дитину, всебічно розвинену особистість, якою вони надзвичайно пишаються. Анжела отримує 400 гривень. Прошу під оплески глядацької зали піднятися на сцену учня 9 класу Хорольської гімназії, який став призером обласного етапу олімпіади з біології Руслана Тендору. Юнак має неординарне мислення, природничого спрямування. Він вміє встановлювати причинно-наслідкові зв'язки з будь-якої біологічної проблеми. А наставник Руслана, що підготував до олімпіади, бачить в ньому майбутнє медичне світило. Вітаємо! Руслан Токар отримає 400 гривень.
Пані та панове, світ захоплений цієї учениці, надзвичайно різноманітний. Вона вміє грамотно писати, застосовувати мовні знання на практиці, таємницю своєї душі передає у поетичних рядках, а у своїх творах вона роздумує про призначення людини на цій землі, про відповідальність перед іншими. Одночасно може піднятися в небо і в плавному польоті опуститися з парашутом, позмагатися з хлопцями у бойових мистецтвах. Любов до рідної мови вона поєднує із захопленням вивчати таємниці і багатства російської мови та літератури. Призер обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади російської мови та літератури, учениця 11 класу першої Хорольської школи Еліна Дешева. Еліна отримає премію 400 гривень. Шановні присутні, прошу ваших аплодисментів, тому що на сцену піднімається переможець обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури, учениця 10 класу Хорольського навчально-виховного комплексу Стовба Олена. Має запальний характер, але ніжну душу. Світ захоплень дуже широкий. Футбол, література, історія. Вона справжній патріот України. Про її вміння читати вірші знає уся Полтавська область. Дівчина цінує дружбу, родину, маму, про свою любов, до якої розповідає у власних віршах та нарисах на сторінках районної газети «Вісті Хорольщини». Грошову нагороду Олені Стовбі вручаємо заступнику директора навчально-виховного комплексу. Запрошуємо на сцену. 400 гривень. Зараз маю нагоду поділитися з вами своєю вдачею. Два рази на тиждень, коли я заходжу в клас в першій школі, я бачу ці допитливі очиці і це симпатичне личко. Я говорю про наймолодшу зірочку в номінації «Обласні номінанти олімпіад». Я бачу його два рази на тиждень, а ви маєте змогу побачити його зараз на сцені. У школі це скромна, тиха дитина, інколи замріяна, думки якої линуть далеко за межі навчальної програми. Адже в розумі він розв'язує складні математичні задачі, знаходить різні способи розв'язування рівнянь. Одним із його захоплень являється футбол. Учень 7 класу Хорольської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 1 Лободенко Максим. Максим отримує 400 гривень. Шановні глядачі, на сцені кращі з кращих, переможці і призери всеукраїнських олімпіад. Це завдяки їхній наполегливій праці про Хорольський район знає вся Полтавщина. Уявіть, який розум у цих світлих головах, коли вони кращі в області. Від переможців і номінантів обласного туру олімпіад слово має Катюша. Доброго дня усім присутнім. Я горда тим, що маю честь стояти сьогодні перед вами та держати цю винагороду в руках. Моя нагорода – це визнання роботи вчителів. Моя нагорода – це турбота та любов моєї родини. Від імені всіх учнів Хорольщини ми дякуємо районній державній адміністрації, Хорольській районній раді та місцевій владі за підтримку обдарованої молоді. Днем молоді! Хай Бог вас благословляє в усіх ваших гарних починаннях. Я запрошую на сцену нашу юну талановиту співачку Тетянка Власова з піснею «Рідна земля». Кожен долю створює руками. Дякую.
науки є знак питання. Автором цієї відомої фрази є геніальний письменник Оноре де Бальзак. Знаки питання, які вдало розставили юні дослідники, дали змогу результативно опанувати премудрості написання та захисту наукових досліджень. Для нагородження юних науковців прошу піднятися на сцену заступника голови райдержадміністрації Ірину Олександрівну Штейнберг. Є молодість, ой, як же це багато. Є Божий дар, твори, якщо дано. Так українська поетеса Любов Бенедишин визначила сутність талановитої молоді. Дорога юні Хорольщини, вітаю вас з святом. І надзвичайно приємно мені сьогодні вручати сертифікати нашим науковцям юним. Діти, я радію за вас, разом з вашими батьками і разом з вашими наставниками. Ви живете в надзвичайно цікавий час. Час звершень, час перетворень, час кроку вперед в нове європейське майбутнє. І нашій Україні так необхідні ваш талант, ваші знання і ваші вміння. Тож будьте успішними, сміливо підкоряйте вершини науки, і нехай наука з легкістю підкорюється вам. Прийшов час називати імена тих, хто достойно представив наукову еліту Хорольського району в обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук. Звичайно, дуже важко займатися дослідженням у такому юному віці, але і в цій сфері хорольці мають небоякі досягнення. Залишається назвати імена переможців. Це відділення математики, секція математика Турівненко Руслана, учениця 11 класу Хорольської гімназії, науковий керівник Людмила Васильівна Гуць. Руслана отримує 100 гривень. Відділення фізики і астрономії, секція фізика, підсекція експериментальна фізика. Пришко Євгенія, учениця 9 класу Хорольської гімназії, науковий керівник Цівина Олександр Іванович. Євгенія також отримує 100 гривень. Секція астрономія, підсекція аерофізика та космічні дослідження. Еліна Дешева, учениця 11 класу Хорольської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 1, науковий керівник Інна Леонідівна Фесенко. Іліна також додає ще 100 гривень. Відділення економіки, секція економіки, підсекція фінанси, грошовий обіг і кредит. Стеценко Максим, учень 11 класу Хорольської гімназії, науковий керівник ГУЦ Людмила Васильівна. До речі, Максим став переможцем конкурсу захисту наукових робіт учнів 10-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів міста Полтави та області разом до вершин життєвого успіху кожного. Максим отримує сертифікат на 400 гривень і 100 гривень. Секція економіки, підсекція мікроекономіка та макроекономіка. Голобородько Юлія, учениця 11 класу Хорольської гімназії, науковий керівник Лариса Васильівна Дмитренко. Талановитих батьків за талановиті дітки, а 100 гривень ми вручимо заступнику гімназії Хорольської з наукової роботи Марині Володимирівні. Відділення комп'ютерних наук, секція інформатика та обчислювальна техніка, підсекція інформаційні системи, бази даних та системи штучного інтелекту. Дорошенко Андрій, учень 11 класу Петрівського НВК, науковий керівник Ігор Швець. Мама Андрія, директорка Петрівського навчально-виховного комплексу, також радіє за свого сина, який отримує 100 гривень. Відділення хімії та біології, секція біологія, підсекція зоологія і ботаніка. Владислав Коневський, учень 11 класу Штомпелівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, науковий керівник Єгоркіна Світлана Олександрівна. Всім науковцям сьогодні вручається по 100 гривень. Секція психологія, Гребінник Крістіна, учениця 10 класу Хорольської спеціалізованої школи номер 1, науковий керівник Васецька Інна Васильівна. Директор школи, будь ласка, Ірина Миколаївна Тронівіна отримує премію Крістіни Гребінник.
Секція «Хімія». Нагороду отримує Синяговська Катерина, учениця 11 класу Хорольського навчально-виховного комплексу. Науковий керівник Надія Григорівна Дігтяр. Відділення екології та аграрних наук. Секція «Екологія». Калашнікова Світлана, учениця 10 класу Хорольської гімназії, науковий керівник Людмила Володимирівна Бова. Відділення історії. Секція «Історія України». Грошову нагороду отримує Микола Облох, учень 10 класу Петрівського навчально-виховного комплексу, науковий керівник Лариса Павлівна Швець. Секція «Археологія». Плетньов Юрій, учень 11 класу Хорольської спеціалізованої школи номер 1, науковий керівник Андрій Володимирович Козлов. Секція «Етнологія». Нагороду отримує Владислав Олексюк, учень 10 класу Хорольської гімназії, науковий керівник Олена Олександрівна Олексюк. Це наш методист відділу освіти і мама такого талановитого хлопчика. Секція «Історичне краєзнавство». Магденко Юлія, учениця 11 класу Хорольської гімназії, науковий керівник Надія Олексіївна Дзюба. Відділення наук про землю. Секція «Географія та ландшафтознавство». Нагороду отримує Тур Марина, учениця 11 класу Хорольської гімназії, науковий керівник Лариса Васильівна Дмитренко. Секція «Геологія», «Геохімія» та «Мінералогія». Вакуленко Дарія, учениця 10 класу Покровсько-Багачанської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, науковий керівник Красножон Галина Васильівна. Дуже приємно Даринки вручати ще одну винагороду сьогодні. Відділення філософії та суспільствознавства, секція «Правознавства». Нагороду отримує Ірина Гавриленко, учениця 11 класу Хорольської гімназії, науковий керівник Рябухіна Інна Миколаївна. Секція «Теологія», «Релігієзнавство та історія релігії». Береза Ірина, учениця 11 класу Покровсько-Багачанської школи, науковий керівник Валентина Григорівна Логвиновська. Відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. Секція «Світова література». Нагороду отримує Жеденко Віктор, учень 11 класу Ялосовецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, науковий керівник Лариса Антонівна Жеденко. Відділення мовознавства, секція «Українська мова», Нечта Маргарита, учениця 10 класу Хорольської гімназії, науковий керівник Нечта Неля Анатоліївна. Грошову винагороду вручаємо заступнику директора гімназії Марині Володимирівні. Відділення мовознавства, секція «Українська література». Нагороду отримує Олеся Мартюк, учениця 11 класу Хорольської гімназії, науковий керівник Вікторія Миколаївна Манжос. Відділення мовознавства, секція «Англійська мова», Стовба Олена, учениця 10 класу Хорольського навчально-виховного комплексу, науковий керівник Кіріяченко Ірина Іванівна. Грошову винагороду вручаємо представникам навчально-виховного комплексу. Шановні глядачі, на сцені кращі з кращих, переможці першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, учні членів Малої академії наук. Це завдяки їхній наполегливій праці. Про загальноосвітні навчальні заклади знає вся Полтавщина. Слово від номінантів, котрі знаходяться на сцені, юних науковців Хорольщини, має випускниця Хорольської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 1 Еліна Дешева. Добрий день усім присутнім, зі святом.
Я хочу від імені всіх номінантів подякувати, звісно ж, владі, яка нас підтримує, наші таланти, а також нашим наставникам, які дуже нам допомогли, трудилися разом з нами, і нашим батькам, без яких буквально будь-які наші злети були б неможливими. Шановні юні науковці, ви наша гордість. Тож дякуємо вам за ваш труд і бажаємо з кожним роком примножувати свої досягнення. Кожен із цих оплесків адресований вам. А на сцені учень Андріївської загальноосвітньої школи Саша Вернигора з піснею «Приміський автобус». На зупинці я, але у відповідь почую не твоя. Ти поглядом мене зігріла і в приміський автобус сіла. А я забув про справи всі і швидко зупинив таксі. І по дорозі вже за місто в автобус твій щасливим всім. Автобус приміський, зупинка на прохання, і було ще рівні, як перше на кохання. Ти між ми вередлива, приходиш по салону жартівливо. Автобус приміський, зупинка на прохання, і голос ще рівні, як перше на кохання. І ти така струнка, ти між ми вередлива, приходиш по салону жартівливо. Я посміхнувся і сказав привіт. Ти говорила мені щось уважно, а я не чув, я бачив дивний світ. Де твій квиток, сказала ти, і я немов прокинувся у сні. Усім кохання, що проливло до мене, коли стояв я на зупинці в самоті. Автобус приміський, зупинка на прохання, і голос ще рівний, як перше на кохання. І ти така струнка, ти вічливо родлива, приходиш по салону жартівливо. Автобус приміський, зупинка на прохання, і голос ще рівний, як перше на кохання. І ти така струнка, ти вічливо родлива, приходиш по салону жартівливо. Спостерігайте за вашим тілом, якщо хочете, щоб ваш розум працював правильно. Наші спортсмени не тільки загартовують свій організм фізичними вправами, вони є активними пропагандистами здорового способу життя. Мабуть, тому досягли неабияких спортивних результатів. Отже, від нагородження переможців обласного етапу, від переможців районних етапів Малої академії наук, ми переходимо до переможців всеукраїнських змагань та турнірів. Запрошуємо на сцену для проведення церемонії нагородження головного спеціаліста відділу освіти, молоді та спорту Хорольської райдержадміністрації Віталія Вікторовича Плющія. Прошу під оплески піднятися на сцену чемпіона України, учня Хорольської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 3 Стецюру Богдана. Богдан отримує сертифікат у розмірі 400 гривень. А ось іще один справжній чемпіон України. На сцену піднімається учень 8 класу Хорольської гімназії Ликов Валентин, стиль лоу-кік. Валентину нещодавно присвоєно спортивне звання кандидат майстри спорту з кікбоксингу. Привітаю!
і сертифікат в розмірі 400 гривень. На сцену запрошуємо чемпіона України, учня 7 класу Хорольської гімназії Дмитра Барила. Стиль Дмитро отримує сертифікат у розмірі 300 гривень. А на сцену піднімається чемпіон України, учень Хорольської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 1 Васюк Едуард. Стиль фул контакт, стиль лоук кік. Едуард отримує сертифікат в розмірі 300 гривень. На сцену запрошуємо чемпіона України, учня Хорольської гімназії Крата Максима. Фул контакт, стиль лоу кік. Вітаємо чемпіона. Максим отримує в нагороду 400 гривень. Зараз вони покажуть вам свій показовий виступ. Номінантів наступного блоку і вшанувати їхню творчу працю. Бути творчою людиною – це складно. А ще складніше – відточувати свій талант і дарувати його людям. Навіть тоді, коли всі відпочивають, вони працюють. Працюють для вас. І повірте, для цих людей найбільшою винагородою є не рішення журі, а ваше визнання і оплески. Тож, шановні глядачі, скупайте в оваціях наших юних талантів, чия творчість виблискує на цій сцені і на обласних сценах усіма діамантами. Для нагородження на сцену запрошую заступника міського голови Валентина Місніченка та начальника відділу культури і архівної справи райдержадміністрації Ірину Анатоліївну Гунько. Шановні друзі, ми щиро вітаємо вас з Днем молоді, яке сьогодні в нас є, і з таким прекрасним святом, святом обдарованих дітей. Ми бажаємо всім і дітям, і батькам, і викладачам натхнення, міцного здоров'я. Викладачам бажаємо великого задоволення від реалізованої праці, батькам, щоб вони гордилися своїми дітьми, сприяли їх розвитку, підтримували у невдачах і, звичайно, раділи їхнім перемогам. Вітаємо вас зі святом! Продовжуємо називати імена учнів, які прославляють наш Хорольський край своїми здобутками на всеукраїнських конкурсах та змаганнях. У конкурсі з образотворчого мистецтва під назвою «Барвисте перевесло» Карапетян Арам, вихованець Центру дитячої та юнацької творчості, став переможцем обласного етапу у номінації «Графіка». Карапетян Арам отримує сертифікат на 300 гривень. Запрошую на сцену вихованця Центру дитячої та юнацької творчості Владислава Тендітного, який став переможцем у всеукраїнському конкурсі дерев'яних скульптур. Вітаємо оплесками! Владислав отримує сертифікат на 300 гривень.
Особливо в освіті найчастіше бачимо спалахи дитячих талантів, вправних і впевнених, боязких і сором'язливих. І кожному з цих талантів приділяється неабияка увага. Ми гордимося вихованкою Центру дитячої та юнацької творчості Лізою Петік, переможцем обласного конкурсу з образотворчого мистецтва «Барвисте перевесло» у номінації «Скульптура». Петік Ліза нагороджується сертифікатом у розмірі 200 гривень. А на сцену запрошуємо переможця обласного конкурсу образотворчого та декоративного житкового мистецтва «Світ навколо нас», творчості учнів початкових класів спеціалізованих мистецьких навчальних закладів «Гран-прі» Альбіну Пунько. Альбіна отримує сертифікат на 300 гривень. Переможиця обласного телешоу конкурсу дитячої пісні і танцю «Естрадна веселка», диплом першого ступеня. Переможиця обласного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Миргородський квітограй», диплом першого ступеня. Власова Тетяна. Власова Тетяна ще й постійна учасниця усіх наших концертних програм. Отримує сертифікат в розмірі 300 гривень. На сцену запрошуємо Грачову Анастасію, переможець обласного конкурсу виконавської майстерності учнів початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів «Юний віртуоз Полтавщини», дипломантку першого ступеня, обласного телешоу конкурсу естрадної пісні танцю «Естрадна веселка». Грачова Анастасія. Сертифікат на 300 гривень. Викладач Настенька. На ці підмостки піднімається Ярослав Масенко, переможець обласного конкурсу виконавської майстерності учнів початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів «Юний віртуоз Полтавщини», диплом третього ступеню. Ярослав нагороджується сертифікатом у розмірі 100 гривень. А на сцену запрошуємо Карапетяна Арама, переможця регіонального конкурсу образотворчого мистецтва «Барви рідної землі» творчості учнів початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, шкіл естетичного виховання та загальноосвітніх навчальних закладів. Отримує сертифікат на 100 гривень. Марія Мартьян стала переможницею обласної олімпіади з музично-теоретичних дисциплін в номінації «Сольфеджіо», диплом третього ступеню. Мартьян Марія отримує сертифікат у розмірі 100 гривень. А на сцену запрошуємо вокальний тріо «Весняночки» в складі Мартьян Марії, Грачової Анастасії та Ігнатенко Ольги, переможця обласного телешоу конкурсу естрадної пісні і танцю «Естрадна веселка». Отримує сертифікат по 100 гривень усіх трьох. Кожен із учасників тріо – сертифікат по 100 гривень. Переможцем обласного конкурсу «Срібний черевичок» учнів хореографічних відділень початкованих спеціалізованих мистецьких навчальних закладів став хореографічний ансамбль «Магія», диплом третього ступеню. Усі учасники колективу отримують сертифікат, і кожна з учасниць отримає по 100 гривень. А на сцену запрошуємо Курільчика Давида, переможця третього обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої», присвяченого Шевченківським дням. Давид отримує сертифікат 100 гривень. Викладач Давид. Викладач отримує. Дорогі земляки, на сцені перед вами кращі з кращих у художній самодіяльності, у образотворчому та декоративно-прикладному, вокальному та інструментальному мистецтві. Це завдяки їхній творчій праці Прохорольщину лине слава на всю Україну.
Шановні діти, ви наша гордість. Дякуємо вам за ваш талант і бажаємо з кожним роком примножувати свої творчі досягнення. Вітаємо! А танцювальний колектив «Магія», котрим керує Марина Пінькас, виконує для вас хореографічну композицію «Полюшка Параня». Як вірно ми назвали нашу святкову програму «Сузір'я талантів Хорольщини 2013». Це дійсно так, бо багатюща наша хорольська земля і розумом, і красою. Але, мабуть, кожен, хто знаходиться тут, мимоволі подумав, а хто ж навчив цих дітей обчислювати складні математичні вирази? Хто навчив висловлювати свої думки крилато, малювати дивоквіти і жар птицю, ставити запитання і знаходити відповіді на них, жартувати і говорити про серйозні речі? Хто навчив чарувати солов'їним співом і дивувати спортивними досягненнями? Хто? Звичайно, вчитель. І за кожною вашою невдачею або перемогою його муки і радість, його неспокій і натхнення. Церемонію нагородження педагогічних працівників здійснюють заступник голови Хорольської районної ради Тетяна Петрівна Качененко і начальник відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Ірина Миколаївна Потирайло. Шановні присутні, шановна наша молодь, дозвольте привітати вас святом вашим, побажати вам завжди удачі, міцного здоров'я, витримки, всяких гараздів, завжди, щоб ви раділи тому, що ви живете. Гарного вам завжди настрою. Шановні присутні,
День молоді – це дійсно одне з небагатьох свят, які ми любимо і шануємо всі. Адже це свято не тільки тих, хто молоді за віком, а тих, хто молоді душею. А я вважаю, що сьогодні всі присутні тут є молоді, їм дійсно молоді душею. Тому всіх вас вітаю щиро зі святом, з Днем молоді, бажаю здоров'я, добра, удачі і здійснення всіх мрій. І мені дуже приємно, що сьогодні мрії багатьох здійснилися, адже нарешті настав той час, коли ми маємо змогу відмітити наших талановитих дітей і їх талановитих наставників. Бо дуже багато працювали наші вчителі для того, щоб зерно знань проросло таким рясним врожаєм, який ми з вами сьогодні збираємо разом. Тож всіх зі святом! Тож, дорогі друзі, дозвольте зараз запросити на сцену ваших наставників-вчителів, які разом з вами досягли неймовірних успіхів на всеукраїнському рівні. Запрошуємо тренера дитячо-юнацької спортивної школи Олександра Кузьмича Савіна. Вручається сертифікат в розмірі 300 гривень. І маленький Савін, син Олександра Кузьмича. Учитель географії Покровсько-Багачанської загальноосвітньої школи Галина Васильівна Красножон. Галина Васильівна отримує сертифікат у розмірі 300 гривень. На сцену запрошуємо учителя історії та правознавства Покровсько-Багачанської загальноосвітньої школи Валентину Григорівну Логвиновську. Валентина Григорівна отримує сертифікат в розмірі 300 гривень. Надзвичайно обдаровані вихованці у вчителя географії Новоаврамівської гімназії Ольги Григорівни Кривошти. Ольга Григорівна отримує сертифікат у розмірі 200 гривень. Щиро радіє перемогам своїх вихованців учитель історії Новоаврамівської гімназії Лариса Миколаївна Звірко. Лариса Григорівна отримує сертифікат у розмірі 200 гривень. Переймають все найкраще від свого учителя діти Домненко Наталії Федорівни, учителя біології Новоаврамівської гімназії. Наталя Федорівна отримує сертифікат у розмірі 200 гривень. Для нагороди запрошуємо на сцену учителя фізики та інформатики Корольської гімназії Олену Володимирівну Горбатко. Олена Володимирівна отримує сертифікат у розмірі 200 гривень. Серед математичних графіків, формул і цифр ця людина плаває як риба в морі. Учитель математики Корольської гімназії Ярина Віталіївна Плема. Так само вільно почувають у морі математики її діти. Ярина Віталіївна отримує сертифікат у розмірі 200 гривень. А на сцену запрошуємо учителя інформатики Корольської гімназії Святослава Володимировича Горбатко. Святослав Володимирович отримує сертифікат у розмірі 200 гривень. Колега Святослава Володимировича, учитель математики Корольської гімназії Олександра Федорівна Андрієвська. Ветеран педагогічної праці. Людина, перед якою в шані схиляють голови сотні хорольців, бо вони є учнями Олександри Федорівни. А мені приємно вдвойні, тому що це класний керівник мого сина. Я її страшно поважаю, люблю. Для вручення нагород запрошуємо учителя математики Хорольської гімназії Людмилу Васильівну Гуць. До речі, Людмила Васильівна нещодавно отримала іменний сертифікат на суму 3,5 тисяч гривень в рамках соціальної акції «Дельта Банку. Подяка за талант» за навчання і виховання обдарованих і талановитих дітей.
Мені надзвичайно приємно сьогодні Людмилі Васильівні вручити сертифікат на 200 гривень. Бо Людмила Васильівна – це моя вчителька, яка вчила мене в 3-й міській школі трудовому навчанню. Я дивлюся зараз у очі учителя фізики Хорольської гімназії Наталії Володимирівни Пасічник і прошу, пані Наталія, піднімайтесь, будь ласка, до нас на сцену. Ви цього заслужили. Наталія Володимирівна отримує сертифікат у розмірі 200 гривень. А я запрошую на сцену учителя фізики Хорольської гімназії Олександра Івановича Цівину. Олександр Іванович отримує сертифікат у розмірі 200 гривень. Вчитель біології Хорольської гімназії Анжеліка Анатоліївна Шип. А це класний керівник моєї доньки. Я вам дуже дякую. Шаною запрошую на сцену учителя української мови та літератури Хорольського навчально-виховного комплексу Світлану Михайлівну Рябенко. Світлана Михайлівна отримає сертифікат у розмірі 200 гривень. Прекрасний наставник молоді, відверта, щира, гарна людина, дуже приємна жінка, моя колега, учитель математики Хорольської спеціалізованої школи 1-3 ступенів Лідія Миколаївна Сологуб. Лідія Миколаївна отримує сертифікат у розмірі 200 гривень. А на сцену запрошуємо учителя російської мови та літератури Мухіна Ігоря Геннадійовича. Але грошову винагороду на час відпустки Ігоря Геннадійовича вручаємо директору Хорольської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 1 Ірині Миколаївні Труніліній. Ігор Геннадійович вже відпочиває, ми його вітаємо з цим і передаємо сертифікат у розмірі 200 гривень. Викладач дитячої музичної школи по класу образотворчого мистецтва Наталія Григорівна Дворнік має в своєму активі багато переможців. І отримує сертифікат у розмірі 300 гривень. На сцену запрошуємо викладача дитячої музичної школи по класу хореографії Марину Анатоліївну Пінькас. Це Володимир Литовченко. Нагороду отримує хореограф не менш відомий на теренах Хорольщини. І тому передаємо Марині Анатоліївні сертифікат у розмірі 300 гривень. Свою закоханість в музиці ця людина реалізує і у власних дітях, і у власних онуках, і у ваших дітях. Викладач дитячої музичної школи по класу бандури Людмила Миколаївна Мартян. Людмила Миколаївна отримує сертифікат у розмірі 300 гривень. А я з повагою, щирістю і любов'ю запрошую на сцену викладача дитячої музичної школи. Запрошую свою вчительку по класу музично-теоретичних дисциплін Поліщук Надію Іванівну. Хто не чув, як співає Надія Іванівна Поліщук, той багато чого в житті втратив. Запрошую, скористайтесь нагодою і послухайте, як співає ця жінка. Надзвичайно приємно сьогодні відзначати працю, багаторічну працю дійсно Надії Іванівни, оскільки Надія Іванівна також долучилася до виховання в музичному плані мого сина. Я з приємністю вручаю вам сертифікат в розмірі 300 гривень. Надія Іванівна, а за те, що заспівали не тільки діти ваші вихованці, а і заспівав весь Хорольський РЕС, де працює ваш чоловік, і якого ви теж налаштовували пісень, вам аплодисменти від земляків! На сцену запрошуємо викладача дитячої музичної школи по класу хореографії Олену Миколаївну Ювченко. Отримає сертифікат у розмірі 300 гривень.
викладач дитячої музичної школи по класу музично-теоретичних дисциплін Вікторія Олександрівна Дорошенко. Вікторія Олександрівна, це моя вихованка, моя учениця з третьої школи, коли я починала там свою трудову діяльність. Дуже приємно. І приємно вручити сьогодні 300 гривень вам. Від імені учителів, тренерів та викладачів слово відповідь має Галина Васильівна Красножон, учитель Покровсько-Багачанської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Прекрасне свято! Свято молодості, свято талантів. Ми дуже вдячні організаторам за проведення такого прекрасного дійства. Ми дуже раді, що цінують нашу працю, що відносяться з повагою до нашого шкільного життя. Особливо приємно, що це свято проходить у День молоді. І ми, дивлячись на наших дітей, стаємо ніби трішки молодшими і радіємо їх успіхам. Нам не байдужі їхні злети. Завжди з переживанням відносимося до роботи наших дітей. Сьогодні я хочу звернутися до вас, наші діти. Мрійте, і мрії ваші нехай здійснюються. Будуйте плани і намагайтеся їх реалізовувати. Будьте мудрими, бо лише мудрість допомагає прийти до вершини успіху. Всім присутнім тут я бажаю здоров'я, творчих успіхів і натхненної праці. Я думаю, що наша праця дійсно буде натхненною, адже дивлячись на нашу молодь, бачачи такий здоровий, молодий, творчий, енергійний, успішний потенціал, у нас буде бажання працювати. Молодості всім і краси, всього найкращого всім. Хотіло, щоб і учні були вдячними і гордилися своїми наставниками, бо у кожного із нас є учитель. Тому я пропоную започаткувати гарну, добру традицію, бурхливими оплесками вшанувати невтомну працю педагога. Із Андріївки до нас приїхали Галинка Жолубак і Леся Савченко. Вони привезли пісню «Дві сестри». Слухайте її. Yeah.
творчості завжди є два крила. Натхненням і талантом називаються. Та пам'ятай, природа лиш дала, солоним потом решта здобувається. А школа, наче вулик той гуде, дзвінки, перерви, вчителі, уроки. Хай кожен з радістю до школи йде. До перемог хай робить вдалі кроки. Шановні учасники сьогоднішнього свята, дорогі наші зірочки, наставники, батьки і всі присутні на площі, хто сприяє і допомагає, щоб дар Божий кожної дитини не згасав, а розвивався. Ще раз прийміть наші теплі вітання. Міцного здоров'я вам, успіхів, надії, щоб завжди збувались усі ваші мрії. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей на святі обдарованих дітей Сузір'я талантів Хорольщини 2014 року. А на сцені Тетянка Радченко з піснею «Я українка».